15 травня у Вінниці запрацювали рейдові групи для протистояння поширенню коронавірусу. До їхнього складу входять поліцейські, працівники Держпродспоживслужби та муніципальної варти. Вони перевіряють, як підприємці дотримуються жорстких санітарних правил. Адже через послаблення карантину роботу відновили ринки, торговельні центри, кафе, ресторани, перукарні та інші громадські заклади. Спеціальні рейдові групи проводитимуть в першу чергу попереджувальну та роз'яснювальну роботу. Я не вимагаю, щоб ми складали адміністративні протоколи. Для мене краще профілактика і щоб люди зрозуміли, що порушувати не потрібно. Але якщо людина, підприємець, не розуміє, тоді в обов'язковому порядку складати адміністративний протокол. Найбільші порушення, що є сьогодні, які дозволені, пом'якшені заходи, це, звичайно, порушення самими відвідувачами любого закладу. Я вже не говорю про там магазини, ринки і все інше. Але найефективніше з точки зору біолога, найефективніша боротьба – це забезпечення благополуччя торгуючої частини суб'єктів господарювання. Тотальна реконструкція і лише за кілька місяців. Ще у березні цей сміттєвий майданчик чекав на оновлення та був ледь не гуртожитком для безхатьків. А вже сьогодні на час картинки. Його встановили біля 33-ї школи, де нині триває спорудження сучасного стадіону із єдиною в місті смугою перешкод. Аби все було ідеально, благоустрою зазнала і територія за межами закладу. Цей підземний сміттєвий майданчик вже четвертий у Вінниці. Підрядник дає рік гарантії на всі роботи та комплектуючі. Звітуючи перед міським головою Сергієм Моргуновим, на що витратили бюджетні кошти, запевняє, готовий модернізувати і контейнери на майданчиках, які збудували раніше. Затестуємо тут декілька тижнів і плануємо за свій рахунок зробити таку акцію для міста, замінити на Льва Толстого, щоб не було там. Да, бо там саме все перше дійсно. Ми подивилися, що люди хочуть викидувати здорові пакети, деякі викидають великі навіть мішки, тому ми поміняли зовнішній вигляд і врахували цей момент. І зараз біля контейнерного майданчика зовсім немає сміття. Серед новацій, застосованих цього разу, додаткові датчики на контейнерах. Вони подають сигнал «Ековіно», коли заповнені на 70%. Тож у комунальників є час для вивезення сміття. Таке оновлення мешканці довколишніх висоток сприймають на ура. Це естетичніше, це чистіше, це гарніше для міста, ну і це дуже класно, дуже схоже на європейські міста, я багато де подорожувала. І, ну, я думаю, що наші люди теж дуже швидко звикнуть і оцінять. Тому що раніше тут такий гармидер був, собаки все розтаскували, ну не дуже воно виглядало естетично. У Вінниці в розпалі капремонт прибудинкових територій. Із запланованих на цей рік 43-х, лад наводитимуть лише на 34-х. Такі удари по економічних планах управлінської команди нанесла пандемія. Всі капремонти робляться виключно за кошти бюджету громади. В дворах розширюють проїжджу частину, аби автівкам було як розминутись. Облаштовують зручні тротуари та вимощення навколо будинків. Якщо ж мешканці згодні долучитись до співфінансування, можуть ще й оновити зони відпочинку, лавочки та урни. Ремонти проводять відповідно до черги. Але пришвидшити процес можна, якщо співвласники будинку зберуть гроші та долучаться до реконструкції свого двору. Є певна черговість, послідовність виконання робіт. Перше – це стан зовнішніх мереж, чи він є задовільний, чи він потребує заміни. Щоб не було таких прикладів, коли ми відремонтуємо асфальт, а через тиждень почнуть проводити певні розкопки для усунення аварій. І друге питання, якщо двір може бути відремонтований без задовільним станом зовнішніх мереж, мешканці чи співвласники мають можливість пришвидшити виконання робіт шляхом участі в співфінансуванні. Умови ті ж самі 30 на 70. Пухнасті клубочки кохання з'явились на родинному ставку у Вінниці. У пари лебедів вилупилось одразу шестеро пташенят. Мешканці прилеглих будинків розповідають, лебеді оселились на ставку ще кілька років тому. Минулої зими вони навіть передумали відлітати в теплі краї. Морози перечекали на Тяжилівській водоймі. А навесні лебедичка сіла на гніздо і ось нарешті поповнення. Назвати бридкими цих пухнастиків язик не повертається. Жителі Тяжилова не натішаться, тепер їхнє родинне озеро і справді стало родинним.
Це є окрасою нашого тяжила, тому що дуже багато мешканців приходять з маленькими дітками сюди, гуляють, годують, фотографуються. Благоустрій зробили на всю Вінницю, що ще можна позаздрити такому майданчику і такому набережній.